Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання в Україні завершується. Останній термін подачі документів на тестування – 5 березня. Станом на 27 лютого в області з прогнозованих 7 зареєстрували майже 6 тисяч охочих перевірити свої знання. Саме тестування розпочнеться 3 червня і буде тривати до 27 червня. Крім основної сесії, передбачена регламентом роботи і додаткова сесія відбудеться з 4 по 11 липня. Це для тих, хто з поважних причин не зміг прийти на основну сесію тестування з того чи іншого предмета, а також ті абітурієнти, які перебувають на даний момент за кордоном, але на період тестування вони вже будуть в Україні. Із запропонованих 11 дисциплін випробувати свої знання можна лише з 4 предметів. Найпопулярнішими є українська мова і література. Її обрали понад 5 тисяч зареєстрованих. Найменше реєструються на тести з французької та іспанської мов. Їх здаватимуть відповідно 9 і 1 абітурієнт. Серед тих, хто подав документи на ЗНО, є ті, хто повторно проходить тестування, каже Юрій Шайнюк. 6 тисяч абітурієнтів, 1000 – це випускники минулих років. Це ті, хто є зараз студентами першого-другого рівня акредитації вищих навчальних закладів, профтехосвіти, а також ті, хто в минулому році не змогли, очевидно, скласти той чи інший предмет і не поступили саме на ту спеціальність, яку вони все-таки мріяли, про яку вони мріяли. Переважна більшість абітурієнтів – це випускники. Ну, за статистикою, в нас більше 80% випускників 11 класів сьогодні реєструються на зовнішнє незалежне оцінювання. За словами Юрія Шайнюка, Тернопільська – одна з небагатьох областей, де пріоритети знань та освіти є визначальними серед молоді. За допомогою результатів зовнішнього незалежного оцінювання, абітурієнти попередніх років зараз навчаються у престижних вузах України. Тому Юрій Шайнюк радить всім охочим оцінити свої знання, не зволікати із поданням документів. За додатковою інформацією можна звертатися в інформаційно-реєстраційний пункт на базі Тернопільського національного технічного університету.